Аудіокниги українською від студії Калідор. Дякую друзі за підтримку цього каналу. Дякую за ваші підписки, вподобайки, за ваші донати та, звичайно ж, за коментарі. Української має бути більше. Едмонд Гамільтон. Химерний світ. Тьмяно червона планета. Наближалася із жахливою швидкістю. Ракета падала на неї. Хвостові дюзи вивергали полум'я, щоб уповільнити падіння. Пронизливий крик повітря, яке розтиналося кораблем, приголомшував двох людей всередині ракети. Молодий Брет Лестер відчув нудоту. Він налягав на сплутані ремені стабілізатора і робив над собою зусилля. Він спробував поглянути на поверхню Марса, побачив пласку червону рівнину із розпливчатою чорною плямою на півночі. Госкінс, який займав крісло пілота, тим часом люто боровся, аби утримати ракету від перевертання. Його широке розумне обличчя перетворилося у цю мить на напружену маску, а короткі пальці бігали по важелях та перемикачах управління. А потім пролунав останній вибух двигунів, котрий струснув мізки Лестера, різкий оглушливий вибух, поштовх, а далі спокій і заціпеніле мовчання. Вони були на Марсі. Лестер зрозумів це і його охопив жах. Вперше люди покинули землю і опинилися на іншій планеті. І він намагався підібрати слова, що були б гідні цього історичного моменту, щось на кшталт тих, які промовили перші космонавти, коли опинились на місяці. Але першим подав голос Госкінс. Старший інженер обережно обмацував свою ногу, а на його обличчі відбивалося полегшення. Здається, у мене прорвало чиряк, сказав він. Лестер був ошелешений і обурений. Ваш чиряк?» – вигукнув він. Та ви озирніться. Ось ми тут, перші люди на Марсі. І що ви кажете насамперед? Розповідаєте про свій нарив? Госкін зглянув на нього і знічено пробурмотів під ніс. Цей нарив мордував мене цілий тиждень. Ви спробуйте посидіти на нариві. А потім розкажіть, як вам це подобається. Добре, добре. Давайте забудемо про це, промовив Лестер збуджено. Ми ж на Марсі, чоловіче. Чи доходить це до вашого тупого, позбавленого уяви мозку? Госкінс визирнув із ілюмінатора. Крізь тверде кварцове скло було видно тільки пустелю повзучого червоного піску, мандрівні дюни та гребені. «Так!» Ми зробили це, сказав Госкінс байдуже, І якщо ми повернемося благополучно, то це дасть дещо для науки прозореплавання. Ви тільки про це й думаєте? запитав Лестер. Адже тут перед нами цілий невідомий, незнаний світ. Госкінс знизав своїми широкими плечима. Він не такий вже й невідомий. Ми знаємо від астрономів, на що він має бути схожим. Пустельна планета, де немає кисню, зовсім немає води і собачий, псячий холод. Але ж ми не знаємо, яких живих істот тут можна зустріти. вигукнув Лестор, і в його голосі пролунав юнацький ентузіазм. Госкінс поблажливо всміхнувся. Ви, мабуть, начиталися тих. Псевдонаукових історій, які зараз виходять по сотні на тиждень. Фантастику про червоних жукоких марсіян, про жахливі марсіянські чудовиська, так? Лестер густо почервонів. Ну, ну так, звісно, я прочитав купу таких історій. Власне кажучи, саме це і змусило мене зацікавитися ракетною механікою. Старший інженер фиркнув. Ну, гаразд, можете забути про своїх окатих марсіян та про все інше. Ви чудово маєте знати, у цьому світі надто холодно, а атмосфери тут надто мало, аби підтримувати життя великих істот. Я знаю, погодився Лестер, але, але можна сказати, я сподіваюся, що можна буде знайти бодай, забудьте, порадив Госкінс. Тут немає нічого, окрім, можливо, можливо, якихось лишайників. А чи не можна нам вийти? гаряче запитав Лестер. Я б хотів подивитися на власні очі. Старший знову знизав плечима. Добре, нам знадобляться фетрові костюми, кисневі маски, ну ви все знаєте. А я спершу зроблю пробу повітря. Він почав вовтузитись із приладами. Юний Лестер продовжував жадібно вдивлятися у пурпурову пустелю, яка виднілася навкруги. Вона принаймні виглядала точнісінько так, як він і очікував, похмура рівнина червоного піску, який був чимось схожий на земний, але тільки не кольором. Удалині піщані смерчі крутилися і вставали то тут, то там, і з неба розпливалося мідне сонце. Більш ніж вдвічі менше, аніж на землі. Він повернувся, почувши раптом здивований вигук Госкінза. Я не можу зрозуміти. Прилад показує, що повітря тут майже таке щільне, як і на землі. Навіть Лестер знав, що це неможливо. Ви помилилися. Давайте я спробую. Результати він отримав аналогічні. Повітря зовні, як казав прилад, було тільки трохи прохолодніше за земне і містило ж стільки ж кисню. З глузду з'їхати. вигукнув Госкінс. Тутешні умови, мабуть, збили просто прилад з пантелику. Це ж неможливо. А давайте прочинимо люк і поглянемо, запропонував Лестер. Вони спробували трішки прочинити люк. Готуючись знову замкнути його, якщо повітря назовні виявиться непридатним для життя. Але вони були здивовані. Прилад не збрехав. Повітря, що проникло у шлюзову камеру, було теплим, і здалося їм абсолютно схожим на земне. Вони широко прочинили люк і вийшли із ракети на червоний пісок. Здавалося, що стоїть погожий жовтневий день. Лагідно світило мідне сонце. Вітерець був прохолодним і свіжим. Святителі, отже, всі астрономи помилялися. вигукнув Госкінс. Але все одно це неможливо. Як може така маленька планета, як Марс, зберігати свою атмосферу і до того ж, як ця атмосфера може бути такою теплою? Зробивши декілька пробних кроків, вони відчули, що кроки в них стали дивним чином пливучими і що рухатися їм доволі легко. Але теплота і кисень продовжували лишатися загадкою. Клянуся, це це просто вище моїх сил, бурмотів підніс Госкінс. За всіма законами астрономії та фізики Марс не має бути таким. А ось у Лестера очі заблищали. Якщо тут тепло, є повітря та вода, то зрештою можуть знайтися й розумні істоти. Госкін знову фиркнув. Шо? От ваші жуковокі-марсіяни із оповідань. Я думав, ви вже забули про цю дурню. А я все-таки сподіваюся. Я вірю, що тут має бути бодай якесь життя. Наполягав вперто Лестер. Коли ми сідали, я бачив на півночі якусь велику чорну пляму. Що б це могло бути? Напевно, вихід темних гірських порід на поверхню, припустив Госкінс. Ми можемо подивитися, наприклад, з вершини ось цього піщаного пагорба. Вони піднялися на червоний гребінь, ковзаючи ногами по піску, і заціпеніли від подиву. Побачивши несподівану схожість із земним пейзажем. Астронавти стояли на гребені піщаного пагорба, звідси їм було видно пустелю на багато багато миль на північ у бік чорної плями. Але вони дивилися не туди. Їхня увага була прикута до чотирьох фігур, які рухалися по піску неподалік від них. Фігури зупинилися і попрямували до землян. Чотири фігури були без сумніву людиноподібними істотами, але вони не були схожі на земних людей. У них була червона шкіра, безволосий куполоподібний череп, опукла грудна клітина, а ноги радше нагадували ходулі. З одягу. На них були складні обладунки із ременів, а на грудях у кожного висіла блискуча металева трубка. Обличчя в них були схожі на земні, незважаючи на червоний колір шкіри і урочисто безжиттєвий вираз. Але ось очі очі були зовсім неземними. Ці очі були опуклими і з безлічу граний, немов у комахи. Я марю, вигукнув Госкінс. Це напевно від останнього удару. Я бачу чотирьох червоних жукооких людей, і вони йдуть до нас. О господи! Я теж бачу, відгукнувся Лестер. «Але... Але ж вони не можуть бути правдою. Четверо жукооких марсіян мовчки зупинилися за декілька футів від мандрівників. Потім один із марсіян заговорив. «Хеллоу, чужинці! гукнув він пілотам чистою англійською мовою. Ви повертаєтеся в місто? Госкінс глянув на Лестера. Лестер зиркнув на Госкінса. Тоді старший інженер тихенько засміявся. «Хе -хе -хе, це напевно галюцинації після струсу від останнього поштовху. Вщипніть мене, брат. Лестер простягнув руку і вщипнув. З інженера вирвався крик болю. Четверо червоних жукооких марсіян дивилися на них дещо здивовано. Що власне з вами таке, хлопці? запитав той, який уже говорив. Ви що? З глузду з'їхали? Значить, він існує, та ще й розмовляє англійською. Ледве вичавив із себе Хоскінс. Ви бачите і чуєте його також? Так, так, тремтячим голосом відгукнувся Лестер. Я її бачу і чую, але не можу повірити. Дозвольте, я представлюся вам, хлопці, сказав перший із марсіян. Мене звати Арт Барк, а вас? Вони зніяковіло назвали себе. Тоді марсіянин представив своїх супутників. А це, мої друзі, оквок, Зінґзау і муку. Чорти забирай, як ви примудряєтеся запам'ятовувати свої імена? запитав Лестор, говорячи перше, що спало йому на думку. Червоне обличчя Артбарка потемніло. Так, нам нелегко було із іменами. Я...» Можу зізнатися у цьому. Чому, чорт забери, нас дійсно не назвали якось зручніше? Ні Лестер, ні Госкінс не змогли дати відповідь на це запитання. Арт Барк люб'язно продовжував Ви виглядаєте новенькими хлопці, коли ви з'явилися? Та тільки і що? Щойно, невпевнено відповів Лестер. Ага, я так і думав. Зауважив артбарк. Таких, як ви, я ще не бачив. Ну, гаразд, ходімо в місто. Госкінс і Лестер були спантеличені. Отже це все ж таки було місто та розпливчата темна маса на півночі. З цієї відстані воно здавалося різнорідною сумішю фантастично мінливих архітектурних форм. Зі всілякого вида башточками, куполами та міноретами, що виділялися на тлі мідного неба. Двоє землян були настільки вражені цими несподіванками, що лише за декілька хвилин збагнули, вони йдуть разом з Артбарком та іншими червоними марсіянами до далекого міста. Госкінс зашепотів на вухо Лестеру. Як на мене, це занадто. Думаю, навіть для вас, ці жукоки, марсіяни, місто. А ви не думаєте, що ми розбилися під час приземлення і все це щось на кшталт загробного життя? запитав його Лестер. Госкінс у відповідь захихотів. «Ха, не схоже це на загробне життя. Крім того, якби я був мертвим, то мої б нариви не боліли зараз. Один із марсіян. Це міг бути оквок або мукун раптом вказав у далину. Просто до них мчало чудовисько, яке можна було побачити тільки у кошмарному сні. Це була луската зелена істота за обільшки зі слона, схожа чимось на поєднання дракона із крокодилом. Вона бігла на десяти коротеньких ніжках. Її величезні роз'явлені щелепи відкривали ряди страшних білих зубів. Артбарк вихопив металеву трубку, що висіла у нього на поясі і спрямував на чудовисько. З трубки вирвався блискучий білий промінь і вдарив в тварину. Жахливе створіння відскочило і помчало геть. Що це було? тремтячим голосом запитав Госкінс. Вульп пробурчав артбарк, ховаючи металеву трубку. Прокляті тварюки! А яким це променем ви прогнали його? запитав Лестер. Ну, це вважається руйнівним променем, відповів артбарк. Власне кажучи, він нічого не руйнує. Це звичайний нешкідливий промінь, але вульпи від нього тікають. Лестер здивовано глянув на нього. Але якщо це вважається руйнівним променем, то чому він не діє? Артбарк. Тому що хлопець, який його вигадав, нічогісінько не розумів у науці. Як може людина, яка нічого не розуміє у науці, придумати справжній руйнівний промінь? Оквок стверджувально кивнув. Це правильно. Ми використовуємо їх як сигнальні. Ну, це все, на що вони годяться. Лестер знову перезирнувся із Госкінсом. До цього часу вони уже підходили до міста, і Артбарк вказав на великий аеродром на його околиці. Це був, очевидно, порт міжпланетного сполучення. На його гладенькому асфальті стояли добрі сотні міжпланетних кораблів самих різноманітних конструкцій. Одні були циліндричні, інші стрілоподібні, торпедоподібні, були навіть дископодібні. Вигляд у цієї ескадрильї був дуже-дуже серйозний, але Артбарк глузливо фиркнув, вказуючи на них рукою. Ось вам іще один приклад, сказав він. Ми отримали стільки міжпланетних кораблів, але жоден із них не піднімається ані на сантиметр, панове, тому що ті, хто їх вигадали, були недостатньо вченими, аби змусити їх працювати. Ну, ось ми повернулися в місто. Вам тепер куди? Нам Нам би тут роздивитися, пробурмотів Лестер. Марсіянська столиця мала б вражаючий вигляд. Вона складалася із кількох доволі великих міст, які стояли поруч, і кожне було різного архітектурного стилю, у тій частині, куди вони увійшли. Стояли чорні кам'яні будівлі, присадкуваті, масивні і дуже давнього старовинного вигляду. За ними Лестер помітив секцію із прекрасних прозорих півсфер, що були оточені куполами. Поруч була секція блискучих шестикутних хромованих веж, далі секція високих мідних конусів, а ще далі ген-ген, секція будівель. Схожих на вертикальні срібні циліндри. Ще дивовижнішим за це фантастичне різноманіття незнайомих архітектурних форм був різношерстний характер натовпу на вулицях, а натовп тут був величенький. Але тільки частина складалася із червоних жукооких людей, схожих на артбарка та його товаришів. Решта належали до різних видів, і вони. Дуже різко відрізнялися одне від одного формою, розміром і кольором. Ошелешений Лестер розрізняв марсіян, які підіймалися над натовпом на добрих двадцять футів і були шестирукими, марсіян, схожих на маленьких безруких комариків, марсіян чотириоких, триоких і марсіян зовсім безоких, але зате зі щупальцями, які виростали в них з обличчя. Вони були сині, чорні, жовті, фіолетові, не кажучи вже про марсіян із невизначеними відтінками ані ліново-червоного, вишневого бурого кольору, а декуди були марсіяни прозорі. Цей дивовижний натовп носив найрізноманітніше вбрання від простого набору ременів, таких як у уколоких червоних марсіян, до шовкових шат. Блискучих, немов коштовне каміння. У багатьох були мечі або кинджали, але більшість була озброєна променевими трубками або ж рушницями. Найдивовижніше було те, що жінки всі без винятку були набагато привабливішими за чоловіків, і дійсно Лестер помітив, будь-яка марсіянка, бура, зелена, синя або червона. Могла би бути зразком земної жіночої краси. Госкінс, роззявивши рот, роздивлявся навкруги. Звідки, звідки всі вони тут з'явилися? Артбарк поглянув на нього. Що ви хочете сказати? Вони з'явилися так само, як і ви. Не розумію, бурмотів собі підніс Госкінс. Нічого, не розумію. Підвищив він голос. Я не хочу розуміти. Мені одного хочеться повернутися назад на землю. Йдемо, Лестера!» Він схопив Лестера за руки, але тієї миті втрутився артбарк. Високий, червоний жукоокий чоловік подивився на них із несподіваною підозрою. Поясніть, підвищив він голос. Ви хочете сказати. Що ви двоє не створені тут, як всі інші, що ви хочете повернутися на землю? Ну, так, вигукнув Лестер, а тоді квапливо і гордо пояснив. Ми просто були надто вражені, аби сказати вам відразу, але ми перші люди із землі, які відвідали цю планету. Люди з землі? вигукнув Барк. Очі в нього запалали. Голос піднявся до вереску. Люди з землі? Над строкатим фантастичним натовпом, який заповнював вулиці, ніби піднялася раптова буря. Зелені, червоні, сині та жовті марсіяни стовпилися навколо двох мандрівників у несподівано лютому збудженні. Ви впевнені? Ви абсолютно впевнені, що ви обидва з'явилися із землі? допитувався Артбарк, із пристрасним відчаєм. Звичайно, гордо відповів Лестер. Нарешті він знайшов можливість вимовити декілька історичних слів. Друзі з Марсу, почав він. За такого надзвичайного випадку я хотів би сказати, вони з землі! Хапай їх, хлопці! заволав раптом оквок. І з оглушливим ревінням. Весь той натовп накинувся на Лестера та Хоскінса. Збиті із ніг, відбиваючись від безлічі рук та мацаків, які тяглися, аби схопити їх, Лестер і його товариш врятувалися від неминучої загибелі лишень тому, що нападників було надто багато. Вони відбивалися, намагаючись вирватися із натовпу, і тут пролунав громовий голос Артбарка, який вгамовував натовп. Зачекайте, хлопці, не варто вбивати їх зараз же. Відведемо їх до суперів. Нехай супери придумають, як краще стратити землян. Лестера та Госкінса грубо підняли на ноги. Вони жахнулися, побачивши зловісний блиск у очах всього марсіянського натовпу. Не намагайтеся втекти ви двоє!» – різко прикрикнув до них Артбарк. Ви зараз вирушите до суперів. Вони призначать вам найжорстокішу кару за ваші злочини. Еге, чекайте, які злочини. слабо запротестував Госкінс. Що ми вам зробили? Ніби ви не знаєте, люто заперечив Артбарк. Це ви, брудні люди із землі, створили нас і ви самі це знаєте. Створили вас? Здивувався Лестер. Та про що в ім'я неба ви кажете? Ну, все. Тепер я знаю точно, що відбулося, переконливо заявив Госкінс. Ми дійсно лежимо в ракеті без свідомості чиряк це, чи не чиряк, а мені це тільки сниться. Він, напевно, болить крізь сон. Їх потягли крізь шалений, вороже налаштований натовп марсіян. Різноманітних розмірів форм та відтінків, руки, кіхті, щупальця і кинжали простягалися до них з усіх боків. Шаленство юрби та загальна ненависть була настільки великою, що, здавалося, її можна було в повітрі різати ножем. Артбарк та його товариші тягли землян все далі і далі крізь нові частини дивовижного міста, що дивно змінювалися. Нарешті вони досягли секції, яка складалася із величезних золотих пірамід. Там їх втягли в найбільшу піраміду. Натовп рухався за ними. Всередині були величезні машини, які сяяли веселками. Цілий хаос наукового обладнання оточував їх. Поміж машинами рухалися. Проводячи різноманітні досліди, або ж сиділи нерухомо, спостерігаючи за обладнанням теж марсіяни. Тільки вони були у багато-багато разів потворнішими за тих, кого земляни бачили досі. Ці були схожі на восьминогів із величезними нерухомими очима, вкриті слизом, і в кожного було по вісім пар щупальців. Це що? І є ваші супери? запитав перелякано Лестер, намагаючись відступити. Вони самі. Це супервчені марсіяни, відповів йому Артбарк. І ви це знаєте? Ідіть, ось Аган, верховний вчений. Їх силоміць підштовхнули до величезної восьминогоподібної істоти, яка дивилася на них нерухомими очима. А тоді заговорила свистячим голосом. Моя телепатична сила відразу показала мені, що це жителі землі. Вони висадилися на нашій планеті. Одного звати Лестер, а іншого Холлінс. Хоскінс, невпевнено виправив інженер. Восьминогоподібний Аган кинув на нього гнівний погляд. Все одно схоже. Зрештою, навіть телепатія може помилятися, Лестер не зводив очей із цього створіння. Супервчені марсіяни із тілом, як у восьминогів, якраз як у тому науково фантастичному оповіданні, яке я читав. А Ган перебив його своїм кисло писклявим голосом. Так, так. Саме ця розповідь і винна в тому, що я тут. Щелепа у Хоскінса відвисла. Ви хочете сказати, що ви, восьминогі, з'явилися тут тому, що там на землі було написано розповідь про марсіян восьминогів? Що ця розповідь вас створила?» Звичайно. верескнув восьминіг. І що вас тут дивує? Госкін здико розреготався. «О хо ні, це нас ані трохи не дивує. Вже ніщо у цьому химерному світі нас не дивує. Замовкніть, будь ласка, Госкінце, наказав Лестер. Він серйозно звернувся до Агана. Давайте пояснимо ситуацію. Як скажіть в ім'я всього святого, розповідь написана про марсіян восьминогів, може створити марсіян восьминогів тут за сорок мільйонів миль. Я, бачу, ви мало знаєте про силу волі, відповів Аган, спритно чухаючи свій череп кінчиком щупальця. Це зробила не тільки написана про нас розповідь. Це зробив той факт, що сотні тисяч людей читали цю розповідь і читаючи уявляли собі нас. Але я не бачу тут зв'язку. Це дуже просто, нетерпляче перебив його восьминіг. Уявні випромінювання це певна фізична сила, вона настільки ж матеріальна, як і радіохвилі, хоча має дещо інші властивості. За достатньої масовості і інтенсивності ці високочастотні уявні хвилі можуть поєднувати вільні атоми у нову форму. Він повчально помахав кінчиком щупальця. Коли ви наполегливо думаєте про якийсь предмет, то ви ж можете, подумки, уявити його, так? Ха ха. Це тому, що випромінювання вашого мозку на мить з'єднали вільні атоми у єдину туманну і миттєву форму того, про що ви думаєте. Форма ця. Тримається у вас у мозку тільки мить, а потім сникає. Але коли багато тисяч, навіть мільйонів людей, уявляють собі один і той самий предмет, їхні з'єднані уявні випромінювання настільки сильні, що можуть скласти атоми у постійну форму. Ось чому, коли тисячі вас земних людей читають про людей восьминогів і уявляють їх? То їхні уявні випромінювання діють на вірні атоми цієї планети і поєднують їх в живі істоти, саме такі, які уявляли собі ці читачі. Лестер спробував заперечити. Але чому вплив сполучених уявних випромінювань позначився не на землі, де перебувають усі читачі, а саме на Марсі? Дуже просто, пояснив Аган. Подумки, випромінювання йдуть за певними силовими лініями на кшталт магнітних. Лінії уявних сил ідуть від центру до периферії сонячної системи, від землі до Марса. Тож усі ті безглузді і дивні марсіяни, яких вигадують письменники на землі, автоматично відтворені тут із вільних атомів цієї нещасної планети. Лестер глянув на Артбарка і на решту розгніваних жукооких людей. Отже всі ці марсіянські раси усі вони вигадані в оповіданнях земних авторів. підсумував за нього Аган. І щоразу, разу, коли оповідання прочитано, і сотні тисяч читачів уявили собі його, описані в ньому марсіяни виникають тут. Кожен автор, вигадуючи своїх марсіян, описує і їхнє місто. Кожне місто відрізняється від інших. Ось чому у нас тут такий безлад, так багато різних типів міст і різних видів марсіян. Так ось, значить, чому Марс такий переповнений, га? вигукнув гнівно Артбарк, зблиснувши на Лестера та Госкінса своїми опуклими очима. І все це із вашої вини, люди з землі. Якби ви не писали цих безглуздих розповідей, у нас ніколи б не було такого розгардіяшу. Жукоокий марсіянин вказав на гнібний натовп позаду себе. Ви тільки подивіться на них, на марсіян усіх кольорів, розмірів та форм. Чорт забирай, ваші земні письменники що? Не можуть задовільнитися одним типом марсіян в оповіданнях. Тоді б тут все було гаразд. Але ж ні. Кожен самий занюханий писака повинен вигадати іще один, ще більш диявольський сорт марсіян. У нас на планеті і так вже тісно від всіляких дивних типів, про яких ніколи не знаєш, що це, страшне чудовисько чи якийсь новий сорт марсіян. Несподівано заговорив оквок що стояв поруч із артбарком і додав своє люте звинувачення. І чому, чорт забирай, ви даєте нам такі дурнуваті імена? Ось на мене гляньте, оквок, як вам подобається таке ім'я, воно звучить, як передсмертна гикавиця. Лестер знову спробував захищатися. Але ж коли письменники задумують всі ці історії і читачі, коли їх читають, вони ж навіть не уявляють, що створюють вас? Ось в цьому то й біда. Ви, здається, там на землі. Нічого не знаєте, пирхнув Аган. Візьміть, наприклад, нас. Нас описано, як надрозумних марсіян із величезними мізками і неперевершеними науковими знаннями. Але коли ми з'явилися тут, ми не розуміли в науках нічогісінько. Як так? Здивувався Лестер. Якщо автор описав вас такими, що ви володієте великими знаннями, то. А ха ха! Дуже смішно! Але ж сам автор не розумів в науці нічогісінько, заперечив Аган. «І він писав загалом про наші наукові можливості, тому що сам не Петров в науці абсолютно. Хоскінс окинув зал із машинами і восьминогами експериментаторами. Але ви здається, все ж таки дещо розумієтеся у науках. Це не заслуга автора, відповів Аган. На щастя, у нас великі мізки, і тому ми навчилися всьому самі. Усі наші знання ми здобували саме так, навчаючись. Ваш автор ніколи не зміг би дати їх нам, тому що я сумніваюся, щоб він знав різницю між нейтроном. І нейтронною зорею. Отож, бо й воно похмуро подав голос Артбарк. Вони нічогісінько не тямлять у науках, і тому всі наднаукові штуки, які вони вигадують у своїх книгах, не працюють, як ті руйнівні промені, якими ми нібито володіємо, то вони й мухи не вб'ють, а наші прекрасні чудові міжпланетні кораблі. Вони не практичні. Не народилася іще людина, чи то пак марсіянин, який здатен підняти їх у повітря. Лестера раптом осяяла раптова здогадка. Ви, напевно, багатьма мовами розмовляєте. Аган зробив ствердний жест. Так, нам відомі мови всіх земних авторів, які пишуть романи й оповідання про Марс. Ці мови ми знаємо. Ага. Окрім шестиоких людей, вставив артбарк. Вірно, погодився восьминіг і звернувся до Лестера. Здається, був на землі такий автор, якому захотілося бути реалістичним. Замість того, щоби змусити своїх марсіян, жовтих і шестиоких, говорити англійською, він змусив їх бурмотіти щось на кшталт квамс вам ну но іншу нісенітницю. Тому ці жовті бідолахи і досі тиняються тут, бурмочучи одне одному квампс умпгуху, хоча й самі не знають, що воно означає. Арт Барк зробив нетерплячий рух рукою. Все це ні до чого, Аган. Все питання у тому, що робити з цими двома людьми із землі, як ми їх стратимо. Потрібно вигадати щось оригінальне і гарне. Вперед виступив Зінґзау, ще один із жукооких, які зустріли астронавтів. А чому б не віддати їх десятиногим пурпурним людям? Ці пурпурні хлопці-знавці у тортурах. Увесь їхній час тільки й йде на жахливі вигадки, погрози і злісні погляди одне на одного. Вочевидь, їх автор був психічно хворий, коли їх вигадував. Лестер затремтів. Було божевіллям думати, що його вб'ють марсіяни, створені силами уяви. Але ж ці тварюки, незважаючи на своє дивне походження, були такими ж реальними, як і він сам, і цілком могли зробити це. Але для чого нас убивати? вигукнув він. Зрештою, ви маєте бути вдячні земним людям за те, що вони вас створили. У арт барка вирвався гнівний викрик. Вдячними. Але якого дітька ви робите нас такими страшними виродками? Навіщо вам знадобилося давати нам ці моторошні очі? Не думаю, що вам самим сподобалося б ходити з очима як у жуків. І не думаю, що ви пораділи, маючи вісім щупальців замість пристойних рук і ніг. З досадою докинув Аган. Як ви думаєте, це жарт ходити на щупальцях? Спробували б ви. Мало того, а як щодо диявольської погоди, яку ви робите тут, га? з докором докинув оквок. Погоди? повторив Лестор у подиві. Господи, ви що хочете сказати, що і погода тут відтворює всі ті викрутаси, які описують автори на землі? А як же? Уявні сили легко зсувають вільні атоми повітря. Пояснив Аган. І тому ми ніколи не знаємо, якої погоди очікувати на дану мить. Більшість ваших авторів описують клімат Марса як доволі пристойний, теплий, сонячний, вдень, але занадто холодний вночі. Але раптом котромусь із них закортить дотримуватися наукової точності. І його розповідь робить Марс таким холодним, яким він має бути за словами астрономів. І тоді ми мало не вмираємо від холоду. А канали вони то з'являються, то зникають, а тоді знову з'являються. Це це дуже погано, додав Артбарк. Отже, канали є. вигукнув Госкінс. Іноді є, а іноді ні. Вочевидь, в одних оповіданнях канали є, а в інших ні. Та, що вони з'являються і зникаються, просто нестерпно, розповідаючи про канали. Жуковокий чоловік, здавалося, накрутив сам себе до сказу. Ну, то що, Агане? люто запитав він. Віддамо їх пурпурним людям, га? З натовпу, що оточував їх, почулося схвальне гудіння. Сині, зелені та рожеві марсіяни замахали руками, ногами, щупальцями та мацаками на знак згоди. Зачекайте! вигукнув Лестер. Давайте домовимося! Давайте домовимося так, ми повернемося на землю і там пояснимо ситуацію. Можливо, нам вдасться прийняти у розповідях якийсь один тип марсіян, один тип погоди, ну один тип міст і так далі. Його пропозицію відразу ж відкинув Артбарк. Вам це ніколи не вдасться. Видавці будуть вимагати все нових і нових оповідок про Марс. Всі нових і нових сортів марсіян і всіляких чудовиськ. І так в кожному оповіданні, в кожній повісті, в кожному романі, оквок із запалом накинувся на землян. Ох, як мені шкода, що ви не із тих, хто пише ці прокляті оповідання. Хотів би я дістатися того хлопця, який вигадав моє ім'я, і я б його так оквокнув. Хтось із натовпу закричав. Пурпурові йдуть! Лестер і Госкінс відсахнулися, побачивши жахливу групу, яка ввалилася до зали із жадібним пирханням. Це були пурпурові істоти з десятьма кінцівками вздовж тулуба, як у сороконіжки. Вони слугували їм і руками, і ногами. На конічній голові у кожного виблискувало одне єдине око, схоже на блюдце. Ці істоти розмахували металевими ножами, скальпелями, щипцями і мали доволі зловісний вигляд. Давайте їх. прошипів ватажок пурпурних, спрямовуючи на Лестера і Госкінса голодний погляд одного єдиного ока. Ой, хлопці, і помордуймо ж ми їх, адже це перша можливість показати, на що ми дійсно здатні. Лестер зблід. І за що? За що ви хочете мордувати нас? вигукнув він, звертаючись до жахливого створіння. Пурпуровий ватаг знизав десятьма плечима. А в нас така порода. Це не наша вина. Писака, який нас вигадав, описав нас саме так, майстрами шикарно помордувати будь-якого земного чоловіка чи жінку, що потраплять нам до лап. Помовчавши, він запитав майже із надією Скажіть. А ви випадково не захопили якоїсь прекрасної білявої професорської доньки. Що ні? Ай дуже шкода. Ми могли би продемонструвати деякі спеціальні тортури для блондинок. Пурпурові створіння кинулися до Лестера і Госкінса. Це неправда. закричав Госкінс. Це мені сниться!» Але п'ять пар рук, які схопили його. Аж ніяк не були сном. Землян уже тягли до галасливого натовпу, коли. Зачекайте. Зачекайте. пролунав голос Агана. Прокляті щупальця мене вічно підводять. з досадою промовив Аган. Хитаючись, він підповз на своїх дивних кінцівках до пурпурових людей, які тримали Лестера і Госкінса. У мене з'явилася ідея. Стосовно цих землян, ми можемо використати їх, аби зупинити земні випромінювання раз і назавжди. Усі марсіянські обличчя у натовпі повернулися до восьминога. І що це за ідея? насторожено запитав артбарк. Писклявий голос Агана став голоснішим. Як ви, звісно, пам'ятаєте, Гіпоподібний стазис нейронної мережі головного мозку можна прочитати екстраелектромагнітним променем, який досить, нетерпляче перебив його артбарк. Що це означає, як ви, звісно, пам'ятаєте? Ну як ми можемо пам'ятати те, чого ніколи не знали? Ви ж знаєте, що ми не знаємо. Ви могли би дати мені нагоду пояснити мою ідею науково, образився Аган. Ну, у всякому разі, суть ось яка. Супери, Тобто ми можемо читати у мозку людини зануреною в гіпнотичний стан і вивчити в такий спосіб все, що ця людина знає. Ми вивчимо вміст мізків цих двох суб'єктів, вони, очевидно, вчені з великими знаннями. А далі зможемо отримати з їх мозку такі відомості про землю, яких не могли дізнатись ніяким іншим шляхом. Ну, а нам це до чого? грубо запитав артбарк. У цьому й полягає моя ідея, відповів Аган. Якщо ми знатимемо про людей землі більше, ніж зараз, то зможемо побудувати машину, яка зупинила би потік уявних силових хвиль з землі до Марса? Запала тиша. Натовп обмірковував. Пурпуровий чоловік, що тримав Лестера, наважився прошипіти. А потім ми зможемо почати їх мордувати. Лестер вирішив використати останній шанс. А ми не дозволимо вам, голосно сказав він Агану. Ми будемо опиратися гіпнозу і завадимо вам, якщо ви. Не дасте обіцянку звільнити нас і дати нам можливість повернутися на землю. Строкатий марсіянський натовп загрозливо загудів. Не треба їх відпускати. Це у нас єдиний шанс їм помститися. Але Аган спокійно заперечив А навіть якщо доведеться їх відпустити, хіба це не краще, ніж постійно страждати від земних авторів та від їх оповідань. Хіба нам потрібні нові марсіяни різних видів? Хіба ви хочете, аби погода вічно змінювалася, як зараз? Це для нас можливість припинити всі неприємності раз і назавжди. Його доводи схоже переконали всіх. Доволі неохочі, але марсіяни погодилися, хоча пурпурні відчайдушно наполягали на тортурах. Погоджуйтесь! І ми дозволимо вам повернутися до вашої ракети, звернувся Аган до Лестера та Госкінса. Вам потрібно всього лишень увійти у цей апарат і налаштувати мозок на підпорядкування. Ходімо, Госкінсе», – прошепотів Лестер. Схоже, це єдиний шанс вибратися з цієї химерної божевільної планети. Вони обережно увійшли в машину. З великої лінзи на них полилося блакитне світло. Лестор відчув, як мозок його затьмарюється під впливом якоїсь сили. Потім він втратив свідомість. Прокинувшись, він побачив Госкінса і себе все ще в машині, але потік світла було вимкнено, а Ган та інші восьминоги. Потрясали пачками тонких металевих аркушів, вкритих якимись значками. Ми отримали, дослід блискуче вдався, збуджено волав Аган. Ви отримали достатньо відомостей про землю, аби зупинити потік силових ліній, так? запитав Госкінс. Величезні очі Агана урочисто зблиснули. Я можу зробити і дещо більше. Але ми Ми можемо йти? наполегливо запитав Лестер. Ви ж обіцяли? Так. Ви можете йти до своєї ракети і повертатися на свою землю? буркнув сердито Аган. Летіть і більше на Марсі не з'являйтеся, якщо не хочете неприємностей. Ватаг пурпурно шкірих зі сльозами у голосі пропищав. Може, все ж таки трішки тортур. У його єдиному оці стояли справжні сльози. Як же нам жити? Кого ж нам мордувати? Він має рацію. Не можна втрачати єдину нагоду помститися землянам. гнівно вигукнув оквок. Ми дали обіцянку і повинні її дотриматись, твердо заявив Аган, і його очі зло зблиснули. Не бійтеся. Тепер ми можемо помститися землятам в повній мірі. Натовп розступився, утворюючи прохід. Артбарк вказав на нього Лестеру та Госкінсу: Ідіть, поки це ще можливо. Обоє землян насторожено йшли крізь натовп щохвилини чекаючи, що їх схоплять, а потім. Вони шалено помчали крізь дивні різноманітні секції фантастичного міста. Вони не сповільнили бігу навіть у червоній пустилі і отямилися тільки тоді, коли досягли металевого корпусу ракети. Вони забігли всередину і зачинили за собою важкі металеві двері. Заради всіх святих тікаймо швидше, промовив, задихаючись, Госкінс і вмикнув циклотрони. Я вже не чекав, що вони нас випустять. Я теж, підтвердив Лестер, насупившись. Я і зараз не почуваю себе у безпеці. Знаєте, надто вже у того Агана був зловтішний тон. Мені не сподобалося, коли він говорив про помсту людям землі. Його слова обірвали вихлопи ракетних двигунів. Апарат рванувся вгору. Глибоко втиснувши людей у пружинні крісла, він із ревінням злетів в мідне небо і помчав у космічному просторі. Лише за два тижні, коли ракета вже наближалася до землі, обоє мандрівників дещо отямилися від потрясіння, що було спричинене їх разючою пригодою. Ніхто ніколи нам не повірить. Наполегливо повторював Госкінс. Ніхто не повірить, якщо ми спробуємо розповісти про ті уявні сили тисяч читачів, які створили на Марсі жукооких людей та інших чудовиськ. Нас просто засміють. Мабуть, ви маєте рацію, похмуро погодився Лестер. Краще нам мовчати. Ракета спускалася над Нью-Йорком. Госкінс забажав сісти у централ парку, аби вразити столицю своїм драматичним поверненням. Але коли снаряд нарешті приземлився, його не вітала жодна людина, очікуваного захопленого натовпу не було. Парк був порожнісінький. Міжпланетні мандрівники вийшли на галявину і здивовано втупилися на сусідню вулицю, на п'яту авеню. Вулицею до них наближалося дивне гудіння. Потім вони побачили натовпи городян, які втікали у паніці. І Госкінс і Лестер роззявили роти, побачивши, від кого біг вражений жахом натовп. Це були люди. Вони багато в чому були схожі на звичайних людей, але із чотирма руками. І величезними опуклими очима, як у комах. Заввишки вони були футів із тридцять. Лестер зупинив одного із тих, хто втікав, і вказав на ті дивні фігури. Звідки вони? Поясніть, звідки вони взялися? Втікач дико заметеляв головою і прохрипів. Ніхто не знає. Ці тварюки та інші чудовиська з'явилися по всьому світу за останній тиждень. Ми не знаємо, хто вони і звідки!» Лестер зблід і вхопив Госкінса за плече. Боже мій, такой, що означали слова Агана про близьку помсту людям землі. Ті відомості, які вони отримали від нас, дали їм змогу не лишень зупинити потік. Уявних силових хвиль із землі на Марс, але й розвернути його назад, змусивши текти їх з Марса на землю. Госкінс закам'янів від жаху. То ці тварюки тут як помста? Чия? Марсіянська. вигукнув Лестер. Це їх помста. Вони там, у горі на Марсі, пишуть тепер розповіді. Про жукооких і чотирируких жителів землі пишуть і читають, і вірять у це. Едмонд Гамільтон Химерний Світ читав Руслан Алексію. Дякую, друзі, що прослухали це чудове оповідання. Підпишіться, будь ласка, на канал, вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі, скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картку Монобанк чи Патреон у описі до цього відео. Втім, насамперед. Я закликаю кожного із вас підтримувати Збройні Сили України і допомагати нашим захисникам. Ну а ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі на Калідорі!